Акція розпочалась о 12-й годині біля пам'ятника Івану Франку. Студенти надувають кульки. 19-річна студентка другого курсу Катерина Панченко розрізає папір, на якому писані побажання. Їх мають розмістити в повітряні кульки. Вони лопають ці кульки і вони отримують якесь побажання. Наприклад, якщо немає зброї, не воюй. Якщо хтось добре говорить, то хай слухає прекрасно. І щось на кшталт такого. Роздає кульки із побажаннями 17-річний Максим Мартинчук. Хлопець розповів, як відбувається акція «Подаруй дитині свято». Акція відбувається таким чином. Спочатку ми підходимо до людей, або вони до нас підходять, і пропонуємо їм взяти будь-яку кульку, на їхній вибір. У кожній кульці є певний сюрприз для них. Це або цитата будь-яка, яка допоможе для них в житті, або професійна фотосесія. Придбав кульку за 50 гривень для 4-річного сина Марка тернополян Денис Лещишин. Дивися, і тут був сюрприз. Чоловік зачитує побажання, яке витягнув. Якщо хтось добре говорить, то й слухає прекрасно. Дуже гарно ви придумали. По-перше, воно звертає увагу на себе. По-друге, такі акції потрібні. 20 гривень віддала за кульку 40-річна тернополянка Ніна Бутрин. Жінка розповіла, чому вирішила підтримати акцію. Просто шкода цих діток і хочеться, щоб в них було так само свято, як і всіх дітей. Якщо збиток тебе чогось навчив, це прибуток. Спільно зі студентами роздає надувні кульки засновник благодійного фонду «Пам'яті любов» Андрій Савчук. Благодійна акція «Подаруй дитині свято» – збір для діточок-сиріт з Новосільської школи-інтернат, із дитячих притулків, із інших закладів, де знаходяться діточки-сироти. Не будьте байдужими. Не будьте байдужими. Тернополян Олег Пташник виграв безкоштовну фотосесію. Ви виграли фотосесію від Назарія Мінька. Вітаємо вас. Це є діти, які живуть без батьків і яким потрібна ця допомога. 15 студентів факультету економіки та менеджменту Тернопільського національного технічного університету долучились до акції, каже співорганізатор заходу Назарій Мінько. Він розповів, що збирає для дітей з Новосільського дитячого будинку. Ціль акції – зібрати кошти, речі, одяг, канцелярію, солодкі гостинці для дітей-сиріт з Новосільського дитячого приюту. Заступниця директора благодійного фонду «Пам'яті любов» Ольга Равос каже, що до Дня Святого Миколая відвідають із подарунками 10 дитячих будинків Тернопільщини. Також забезпечили студентів всім необхідним – апаратурою, кульками. Також ми будемо долучатися до акції в дитячі будинки. Ми будемо їх забезпечувати солодощами, будемо їм робити фотографії і хочемо для них зробити приємне, замовимо їм аніматорів. Акція «Подаруй дитині свято» тривала до 17-ї години. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.